Вітаю. Привіт, привіт. Дивися, безумовно, що можемо говорити про Рамштайн, ми про нього поговоримо, там були зроблені відповідні заяви, да? Але завжди нам краще говорити вже постфактум, да? Коли заяви вони перейдуть в дії, коли розмова про снаряди, про боєприпаси, про ракети для систем протиповітряної оборони і самі системи протиповітряної оборони, да, будуть вже в Україні. Ми поговоримо про обіцянки, про пакети, але от... історія, яку хочеться зрозуміти, і твоє пояснення, це те, що відбувається зараз на Сумщині. Да? А ми чуємо про зведення, офіційну інформацію про зведення там першої, другої, третьої лінії смугфортифікаційних споруд. Але так само ми помічаємо, що там зараз дуже активізувався ворог, і там прилітають і каби керовані, авіаційні бомби, і взагалі така надзвичайна активність. Що б це могло означати? Питання Сумщини на сьогоднішній день, воно стоїть дуже гостро. Ну, по-перше, воно стало загострюватися саме завдяки розголосу, і причому, на превеликий жаль, не єдиного марафону, а пабліків, фейсбуків, телеграм-каналів і так далі. Таке враження, що хотіли щось замовчати. Питання побудови лінії, це в нас все хорошо, але росіяни фактично зараз на молекули розбирають міста, містечка, села, населені пункти поблизу їхнього кордону. А деякі люди чомусь почали вважати, що це нам росіяни, так би мовити, отмістку кидають за знищені їхні ці нафтопереробні заводи. Дехто взагалі дійшов вже до таких обговорень, що це тому, що там РДК і Легіон Свободи Росії почали свої активні бойові дії. До речі, я вже хочу сказати, як змінилася риторика, саме за визволення поневолених народів. Оце правильно, це я вітаю. Доєднався туди батальйон, якщо я не помиляюсь, імені шейха Мансура, ну чи представники підрозділів Вільної Ічкерії, так скажемо. Тому це нормально. Так от, дехто закидає нібито в провину їм, що от зараз так Сумщину розбирають. Друзі, хочу сказати, не ведіться на ту фігню. Ну реально, росіяни нам Київ бомбили без будь-якого приводу. Росіяни причинили, Крим той же самий окупували, без будь-яких приводів. Вони просто ведуть війну на винищення українського народу. Тому це не пов'язано ні з якими ответками і так далі. Вони просто роблять те, що вони звикли робити. Воювати проти цивільного населення, розбирати, як то кажуть, на молекули наші міста, села, вбивати українців. Вчора був у мене непоганий стрім такий з Віктором Бобаренко, він сам з Сумщини, і от ми з ним якраз обговорювали цю тему і дійшли до висновку, що росіяни саме зараз там, в тих місцях, тренують свій особовий склад артилеристів, мінометників, різного штибу розвідувально-диверсійні групи, а особливо тренують саме їхню авіацію наносити удари кабами. Тому що вони побачили, що проти кабів в нас ніякого озброєння нема, що це все може літати безнаказано, ну, до даного моменту. І тому, скажімо так, ми дійшли до висновку, що, в принципі, росіяни просто тренують своїх молодих там льотчиків там, і так далі. Давай не забувати, що вони мобілізацію, що проводили, і минулої осені не всі війська, які були мобілізовані, були залучені до війни в Україні. Дехто з них ще на тренуваннях і на так званих стрільбах, бойових стрільбах, чи як це колись називалося, учення наближене, максимально наближене як бойовим условіям. От для них це як навчання. На превеликий жаль, плацдармом цього там, полігоном цього навчання, це є територія України, ну це на превеликий жаль для мене. А для них це є нормально, тому я ще раз закликаю громадян України не вестися на те, що це, от, то що тепер виходить, нам що, здаватися, чи що, щоб вони нас не вбивали? Та ні, вони нас будуть вбивати все рівно, вони від нас не відчепляться. І от на це я звернув увагу, і Віктор Бобренко теж, якраз ми дійшли до такого висновку, що винищення так званої лінії вздовж з лінією дотику з російськими військами, воно завжди буде так відбуватися. І на завершення, в цьому ж самому контексті, хочу сказати про тезу Путіна, де він починав розповідати про так звану, як він казав, санітарну зону. Так? Оце вони, так. Оце отаке буде мати вигляд, оті їхні наміри. Він не даремно це сказав. Оце вони будуть створювати незалежності від того, чи ми щось робимо, чи ми не робимо. Навпаки, чим більше ми не будемо робити,
тим далі вони будуть нахабніти. Тому нам треба своє, як то кажуть, випрацьовувати і протидіяти російським окупантам, нищивши все, що тільки можемо нищити, і на їхній території насамперед. Бо я казав, не перенісши війну на територію супротивника, росіяни тоді зможуть жити там, воювати з нами вічно, а нас це буде чекати, як то кажуть, дуже тяжкі наслідки. Вони будуть нищити нашу інфраструктуру. Тому війна має переміщатися на територію супротивника. Ну, а що стосується популяризації дій тих російських добровольців чи там «Свобода Росії», підрозділів Республіки Ічкерія, якраз саме в контексті боротьби поневолених народів проти імперії, ну тут я можу тільки вітати. От в такому контексті, і от нам про це треба говорити, щоб весь світ знав саме ці наративи нашої інформаційної політики, а не російські, що нібито там найомники і українці там пересікли границю з Росією, і от вставай, страна огромна, і тотальна мобілізація. От саме весь світ має чути нашу інформацію, і це буде тоді правильно. А тепер два моменти, да, от саме ці санітарні зони, ти дуже швидко сказав, а насправді ми зараз намагаємося зрозуміти, що Путін говорив про ці санітарні зони, да, і як це може відбуватися, якщо це почне робитися, да, і власне за його сценарієм. А тому що, ну, ми так собі рахували, да, санітарні зони, це близько та скільки, 130-150 кілометрів, це вони просто будуть намагатися відкусити, да, і просунутися ще далі. Така історія, і по всій лінії фронту. Ну, дивися, вони, ні, таку глибину вони навряд чи зможуть зробити, тому що в них немає масових засобів ураження, таких, щоб цю зону зробити. Я зараз не кажу про тактичну ядерку, ну, я про це не говорю, а я говорю про такі конвенційні засоби ведення війни. Так от, саме в цьому контексті я би виділяв би, ну, як мінімум 20-кілометрова зона роботи російської артилерії. Далі РСЗВ, ну, 30 кілометрів, а от КАБи, в них активно вони мають можливості використовувати КАБи 40 кілометрів такої зони. І зараз росіяни випрацьовують інші плануючі бомби, які летять там 90-100 кілометрів. Ну, це така інформація, знаєш, не хочу розганяти зраду і паніку. Від КАБів ми можемо боротися лише винищуючи їхню авіацію. А їхню авіацію нам треба Петріоти. Або F-16, а ліпше і одне, і друге. Ну, я зараз так кажу. Тому от, ну, 30-кілометрова зона, вона зараз в найбільшій, як то кажуть, полосі ризику, бо туди дістає фактично, ну, багато що. І, ну, хотів би наголосити, ну, мене питають там, а що з Сумами? Ну, так Суми, якщо не помиляюся, якраз 30 кілометрів від кордону з Росією і знаходяться. Ну, вони, звичайно, не з лінії кордону б'ють, вони ж все рівно мусять трошки далі стояти, бо ми ж можемо теж ответочку прислати. Ну, така історія. Ну, але ще раз наголошую, зона ризику, це якщо ми говоримо північні кордони і Харківщина, це так. Бо зона бойових дій, там трошки інша історія, ну, звичайно, там ідуть всі сили і засоби. Ну, і давайте не забувати, що в росіян нікуди не ділися ракети С-300, яких у них дуже багато. Вони не такі точні, але дальність їхня ураження вже більше, як 100 кілометрів. Ну, і нам знову ж таки потрібно думати, чим вибивати їхні пускові установки, а не вічно ходити просити Петріоти і тратити дорогі Петріоти нам не дадуть на такі ракети, як С-300, наприклад. Ну, це зрозуміло. До речі, є системи, які можуть ловити і плануючі так звані бомби, от, але це ще супер дорога і супер засекречена зброя, я теж маю великі сумніви, що нам їх дадуть, а зважаючи на події в Америці, ну, то я взагалі дуже скептично з цього приводу налаштований. Та я б навіть навела як приклад, що ми ніяк не можемо отримати Тауруси, та? То що вже говорити про ці суперзасекречені системи, які можуть ловити плануючі бомби, і про Штати поговоримо так само окремо. Була заява Ллойда Остіна на Рамштайні, да? Наскільки вона є оптимістичною, що ти за нею побачив, проаналізуємо. Ще дуже коротко все ж таки про оці от про РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон, і власне те, що відбувається там на Білгородщині, в Курській області. Є вже офіційна заява з боку України, речника розвідки ЮСА. Він повідомив, що, ну, Гурміна оборони надає допомогу російським добровольчим формуванням РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон, які діють на території
Росії. Да, ці люди прийшли допомогти українцям, це я цитую його, звільнитися від російських окупантів, і мужні та героїчно себе проявляють на багатьох ділянках фронту. Ну, тому і Україна має допомагати тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна. А наскільки все ж таки масштабним може стати цей спротив, і наскільки масштабною може бути на цьому, в цьому напрямку допомога України? Ну, як ти вважаєш? Це така велика історія, чи виключно прикордонна? Мені важко, скажімо так, коментувати ці речі. Якщо ми говоримо про велика історія чи невелика історія, якщо як тільки я побачу, що місцеве населення підтримує їхні дії, тоді я можу сказати, що ця історія буде мати, як то кажуть, продовження. І якщо росіяни не будуть їх підтримувати, ті, які населення Росії, які там зараз живуть, то ця історія буде триматися за рахунок лише допомоги України. Так скажемо. Ну, давай ми так от просто окреслимо моменти. Знову ж таки, заява Юсова. Ну, знову ж вони лізуть в історію боротьби проти путінського режиму. Хочу нагадати всім і тим, хто робить такі заяви. В українців стріляє не Путін. В українців стріляє, він не на літаку не літає і в танку не сидить. Українців вбивають російські солдати, представники російського народу, яких жінки і матері відправляють вбивати українців. Тому питання, ми воюємо проти путінського режиму, це програшна ситуація в коментарях для світової спільноти. Ну, слухай, ну таке враження, що вони далі наступають, наші коментатори, на ті самі граблі. Заміна Путіна на Патрушева. Це що, росіяни всі в космос улетять? І в нас стане мир? Зміниться путінський режим на фігутінський режим? То що, від цього поміняється відношення росіян до нас? Вони нас стануть зразу любити? Ні. Ще раз наголошую, нам треба підтримувати боротьбу поневолених народів проти гніту їхньої імперії. Лише розпад імперії може дати нам ці переваги нашої вже безпеки. Поки існує імперія, як ти режим не називай, яким би ти його не міняв, нічого не зміниться для України в контексті безпеки. Мені дуже прикро, ну знаю добре Юсова, ну він же ж грамотний чоловік. Це історія не Ігоря Лапіна, це історія ОУН. Саме боротьба за визволення поневолених народів була філософією організації українських націоналістів. Що, ну хай відкриє історію, хай до мене позвонить, я сам йому сьогодні наберу, чесне слово, бо маю телефон, якщо не змінив. Ну, суть не в тому, розумієш, от знову ж ті самі граблі. Згадай, як зустрічали Пригожина. Наші мальчики несли водичку, несли їм їсточки і так далі. Навіть представник РДК, їхній, ну, очільник, що сказав? Євгеній Пригожин, я такий же патріот Росії, як і ви. Мене це вкрило. Я не сприймаю таких речей. Ну, чесно кажу, ну, мене це, ну, вкрило. Не будемо матюкатися. Але з другої сторони, я зараз навіть не на цю заяву хотів би акцентувати увагу, а хотів би акцентувати увагу, як тільки всі дії вступили підрозділи чеченського добровольчого батальйону імені шейха Мансура, чи хто там в них там, ну там є декілька представників, я зараз не буду там називати, щоб не палити інформацію. Але ще раз наголошую, то вони ж борються не проти путінського режиму, вони борються за вільну Ічкерію від імперії, так оце треба популяризовувати. Тоді буде шанс, що піднімуться народи поневолені. Коли піднявся Башкортостан за їхнього лідера, знаковим було би, якби туди зайшли би якісь підрозділи, диверсійні, неважливо які, бо їх би підтримувало би місцеве населення. В цьому напрямку, я вважаю, треба працювати. А питання, я вже казав, питання Білгородщина, чи Курщина, чи Брянщина – це взагалі ісконно українські землі. Це для того, щоб було все зрозуміло. І тут зараз, ще раз наголошую, я не хочу обесцінювати подвиг солдатів. Я хочу, щоб цей подвиг не був марним і щоб він не ховався лише за боротьбою проти Путіна. Ще раз наголошую, звільнення поневолених народів. Оце є великий глобальний процес, який може знайти підтримку. А боротьбою проти Путіна, ну, давай говорити відверто, ми бачили вибори в Росії. Що сказала опозиція? От ми прийдемо в 12 часов, бла-бла-бла, сядемо на бутилку, чи що вони там збиралися зробити? Що зробила картинка пропаганди російської? Вони сказали, що явка сумасшедша, 87% фактично легітимізували своїми діями ті приліплені цифри, які приліпили Путіну. Хто би що мені не казав, вони якраз таки продемонстрували
високу явку на виборах Путіна. Бо для путінської пропаганди їм взагалі по барабану, хто що говорить за кордонами. Вони це роблять з метою мобілізації власного населення. І їхнє власне населення слухало не жінку покійного Навального, а Росія-24. І побачили високу явку. А отже, лідер правильно все ділає, що вбиває українців. Отак десь це сприймається на Росії. І ми цю інформаційну війну не потягнули. Що побачили західні партнери в медіаплощині? Вони побачили, ну, що там люди поприходили, ну, не всі, може, голосували за Путіна. Мені дуже сподобався тролінг в одній з країн Балтії, коли от ті от русські з русскими паспортами прийшли до їхніх посольств голосувати. А, по-моєму, в Латвії включили громкоговоритель, ви йдете голосувати за Путіна, ви представителі вампірів, коротше, ви кровожадна нація, коротше, їх там. Ото поки вони в тій черзі стояли до посольства, ну це ж була не опозиція. Ну ми ж розуміємо, хто там зараз в Латвії живе, в Литві, в Естонії. Там же ж цей русський мір, він же ж везде аж смердить. І їх просто-напросто почали тролити. Оце бачили західні медіа. А глибинний народ цього не бачив. Тому ще раз наголошую, для наших спікерів, ну слухайте трошки хоч розумних людей. Ну ще раз, ну слухайте, ну наші діди, вони ж не дурні були, вони знали, що треба боротися проти Росії, не проти режиму Сталіна. Ну хто з них боровся проти сталінського режиму? Вони боролися проти комуняк. Ну давай скажемо відверто, якщо це режим стане очолить, ну місто Путіна буде Фігутін або Патрушев, мені від цього стане легше? Ну, завернеться Путін, то що? Каже, як в тому анекдоті, куми, каже, москалі в космос полетіли. Каже, що всі? Та ні, тільки один. Так, а чого ж ти репетуєш? Так от десь приблизно я до цього відношуся. І, ну, я не знаю, як ще вталдичити їм, що треба боротися, допомагати поневоленим народам, а не думати про те, що вмісто Путіна прийде добрий спасітель-цар. Як я колись бачив одне із інтерв'ю такого хорошого русского Гудкова. От він казав, імперію треба сохранити. Імперію треба, ви представляєте, якщо це все розповзеться, це вже буде плохо, імперію треба сохранити. То вони за що збираються? Щоб ця імперія просто була без Путіна, а умовно з Гудковим? За що вони так пнуться? Оці хороші росіяни, сохраніть імперію. Для нас це безпеку не принесе. І тому я завжди казав, всі, хто там намагається, там, мені, знаєте, там дехто каже, от чого ти не любиш хороших росіян? Ну я їм не вірю. Тому що їх нема. А ті, що є, ті, що борються, то ми їх не знаємо. А якщо ми їх знаємо, то треба дуже правильно поставити питання. Бо знову ж таки, як Путін буде це використовувати? Ну це тільки він знає. Ну ми вже можемо догадатися. Він може стати стравай, страна огромна. На нашу страну вторглась Україна. От то, що ми предупреждали. Чому? Бо хлопці, коли робили, записували, що ми йдемо там на Белгород і так далі. В кінці що зробили? Слава Україні! Та класно, я радий, що ви мене підтримуєте. Ну якщо ви хочете спрацювати, щоб вас підтримували на території Росії глибинний народ, який застягнутий на вражду проти українців. Ну можна скласти цю шахматну партію 2 плюс 2, зложити докупи і сказати, що треба сказати там слава свободної Ічкерії. Бо ми хочемо добитися підняття повстань в тих поневолених народах. Слава Башкортостану, ще там кому-небудь. Ну ви ж ну, скажімо так, ну ви ж маєте наводити порядок в Росії, не ми маємо прийти і в Москві і посадити вмісто Путіна, посадити там Фігутіна якогось. Ну от і все. А порядок в Росії може навестися тільки після повного перезавантаження. Ну це мої такі думки. Кажу ще раз, знаєш, Світлана, дехто каже, от ти там експерт, я не експерт, я так думаю, я щиро вірю, що так правильно. Якщо я помиляюся, ну можливо я помиляюся, але... чомусь я вважаю, що не можуть помилятися декілька поколінь українців, які вважали, що загроза для України саме лежить в нетрях імперії, а не прізвище диктатора, який того чи іншого. Ну, отак от. Ну, це мої думки. Ну, до речі, вибачте, я просто ми ще, якщо є. Це дуже добре, я слухала із задоволенням. Дивися, а насправді навіть ну, далека розвідка Британії мається на увазі за ідеологію, з розумінням. Вони що сказали про вибори Путіна, які відбулися, що Путін використав ці вибори якраз як величезний інформаційний ресурс для легітимізації і підтримки війни Росії проти України. Да? І йому це вдалося. Це говорить Британія, це кажуть, ну не наші ідеологи, а не власне не ті, хто мали б це говорити і це робити. І я мені ну страшно,
Да, страшно сподобалося, як обурювався Портніков. Я зрозуміла, що він абсолютно правий, і те, що говориш і ти про прихід і явку безпосередньо росіян на цих виборах, і власне та опозиція, ті хороші русські, які закликали усіх прийти, оцей от полдень проти Путіна, дати, що вони своєю явкою вони легітимізували ці вибори. І Портніков навів цей приклад просто шалений, а про те, як вдова Навального, так, вона прийшла в посольство Росії, да, вона взяла бюлетень, вона там написала Навальний, але цього ніхто не бачив. І це нікому не було потрібно. Всі тільки знали, що вдова вбитого опозиціонера Навального, да, напередодні виборів, отак от зухвало, вона прийшла на вибори. Вона прийшла в посольство Росії, на територію Росії, вона прийшла на вибори. Портніков, це треба подивитися загалом цей шматок, наскільки він на це емоційно показує, говорив, ну це ж каже, це ж просто, ну. Ну, це треба бачити Портнікова. Це, ну, справді, це ті речі, які, ну, нівелюють всі їхні начебто спроби, а, да, от, звільнення Росії. І тепер я погоджуюся з тим, тому що я так сумнівалася, ну, якщо там вони приходять, вони там мітингують, вони проти цей от полдень проти Путіна. Ні, виходить так, що їм справді не треба було приходити. Треба було, щоб не було явки, щоб була мінімально росіян на цих виборах. Тому що це не вийшло мітингу, не вийшло опозиції, не вийшло протесту, а вийшла просто максимальна явка і кількість людей, росіян, які прийшли на вибори Путіна, тому що, ну, іншого вибору там не було. Так, я якраз на завершення цієї теми, щоб вже її, як то кажуть, не юлозити вліво-вправо, да. Але я ще хочу сказати, що у всі медіа-картинки, у всі медіа попали саме кадри, зроблені в 12-й годині, бо такої явки не було. Розумієш, а це зробили таку картинку, типу, що от русські йдуть прям в очередях стоять, щоб підтримати їхнього лідера. Розумієш, от не треба було цього робити взагалі, то показали би там один хтось зайшов, другий зайшов, там якийсь клоун, там цей, хто там, Петр Перший, там вони так костюмірований, цей дебілізм їхній і так далі. І все, більш не було би, що показувати, розумієш? А так показали толпи народу, як до Мавзолея. Ну, лучше б вони так до Мавзолея Путіна стояли би. То ми б хоч би Лебедіне озеро ще раз подивилися би. Ну, то таке. Коротше, вже є, маємо те, що маємо. І ще раз наголошую, що немає в Росії опозиції. Тому треба підтримувати Башкортостан, Ічкерію, Дагестан. Треба підтримувати поневолені народи, і це буде суперово. От просто, я вірю, що, кажу, я ще раз наголошую, я вірю, що наші діди, коли оці тези планували, коли цю боротьбу планували, вони мали таку рацію, і вони там, ну, повір, ну, вони ж знають, як воювати, слухай, вони ж багато боїв провели. І знають, що робити. Тому от, я думаю, що треба цей досвід використовувати. І я ще пам'ятаю, колись була така країна Казакія. От теж треба підняти цю історію Казакія, там от Донськія, там от хай вони ж були, як чуть ли не віддільна республіка, і їх підтримати. Ну, тобто, розумієш, можна все життя боротися умовно проти прокурора-корупціонера. Я все-таки... Ну, скажімо так, волію боротися проти системи, яка не допустить корупціонера до цього крісла. Розумієш? Тобто змінити саму систему обирання тих людей. Да? Тобто, от, тобто можна боротися проти когось одного, а я бажаю зміну, розвал цієї системи, яка дозволяє тому одному прийти. Так от, розвалом системи є не розвал путінського режиму, а зміна його на Патрушевський, не буду повторюватися, а розвал самої імперії. Тоді буде зовсім друга історична подія в житті України. Ну, так. Рамштайн. 20-й Рамштайн, да, всі очікували, хоча публічно про це так не говорили, що все ж таки приїде голова Пентагону Ллойд Остін. А да, він приїхав і, відкриваючи засідання цього формату Рамштайн, пообіцяв, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати військові сили України проти Росії в той час, як Конгрес продовжує гальмувати фінансування для Києва. Зацитую, Сполучені Штати не дозволять Україні зазнати поразки, ця коаліція не дасть Україні зазнати поразки, і вільний світ не дасть Україні зазнати поразки. А прекрасні, чудові слова. Нам надзвичайно важливо, щоб вони були підкріплені ухваленою допомогою від Сполучених Штатів. Чому? Ну, тому що лише вони можуть надати такий обсяг військової допомоги. Лише у них отак одномоментно вся ця зброя, да, яка необхідна Україні. Тому що Європа – це прекрасно. І, до речі, президент Чехії Петр Павел, він так само заявив, що найближчим часом європейські компанії зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів і для себе, і для України. Да, ми знаємо, що нам вже треба на вчора, нам вже треба зараз. І, власне, це вчора і зараз нам можуть забезпечити виключно Сполучені Штати.
Штати. Але, очевидно, поки що ми можемо тільки вербально отримати підтримку, що Штати будуть, але щодо ухвалення не дуже близькі перспективи, скажімо так. Як нам з цієї от збройно-дефіцитної ситуації викарабкуватися? Цинізм цієї ситуації полягає в чому? Зараз в Штатах починають розповідати про так звану позику для України. А я хочу нагадати нашим глядачам, що кредит. Що в цій допомозі 60 мільярдів, це 48 мільярдів має йти на зброю, і, як правило, воно й залишається в Сполучених Штатах Америки для їхніх виробників цієї зброї. А 12 – це, так мовити, пряма інвестиція в наш бюджет. Ну, тобто це нібито якби даром, не в позику. А тепер вони говорять, що ні, давайте ми от цих 48 мільярдів, ну це так виглядає, цих 48 мільярдів відправимо на американські виробництва, збільшимо робочі місця. Ну те, що ми з тобою колись говорили, це ж якраз головні лобісти Трампа, це ж якраз, якщо не помиляюся, це виробники зброї. Тобто, а тепер що вони кажуть, давайте ми ці гроші, 48 мільярдів, українцям позичимо, але ми їм їх не дамо, а ми їх дамо на виробництво тих боєприпасів. Українцям боєприпаси дамо, а вони нам будуть должні. Ну, Трамп пішов далі. Трамп каже, наскільки я не помиляюся, ну, трампісти, ладно, не буду зараз наговаривати, бо я ще не можу пригадати, все-таки, чи це від Трампа, чи це від тих, від Кокус Свободи звучало, що так давайте, що залогом цієї позики будуть наші корисні купалини українці. Я коли це почув перший раз, я трошки так прифігів, тобто Путін починає війну, а американці, тобто за те, щоб вбити українців, а американці допомагають нам боротися проти Путіна за те, щоб викачити наші ресурси. Якось мається на увазі корисні купалини. Якось воно трохи так, мені так на голову не налізло, але після того, як я сьогодні почув тези Трампа при невиключеному випадково мікрофоні, де він залядив тезу, що він після одного з виступів не був виключений мікрофон, і вони там вже далі спілкувалися. Він сказав, що мені йому дуже подобається, коли говорить Кім Чен Ін, а вся нація сидить і слухає. І, чесно кажучи, мене це трохи так жахануло. Ну, реально так жахануло. Я не знаю, як прокоментувати оцей весь набір, як я кажу, цей весь винегрет, який я наговорив, але я просто хотів донести його до глядачів. Тепер з приводу взагалі Рамштайна, підтримка Америки буде, це політичні заяви, це все класно. Коли в слідуючий раз мені, колись нашим нащадкам скажуть, що треба підписати якусь угоду і позбутися якогось супер, ми щось же ж придумаємо, ну нам ж не можна ядерну зброю, ми ж підписалися під цим, то що нас кинули, це друга історія, але ми може придумаємо якусь суперлазерну зброю. І я просто хочу сказати, що як тільки українці захочуть від неї відмовитися в гарантії безпеки, то щоб вони цього не робили. Бо я на сьогоднішній день дивлюся, Європа починає прокидатися. Я подивився карту країн, в яких якими керують не демократія, а узурпатори, тоталітарні режими. Слухай, ця карта, вона має більше і населення, і територій по всій планеті. Саме там, де керують такі, як там Іран, наприклад, там в Росії, Путін, ну, Сі Цзіньпінь в Китаї теж не називаєш його сильно великим демократом. Так от, якраз оця вся історія говорить про що? Що формується от такий, знаєш, пул країн, які фактично хочуть боротися проти демократичних країн, але чомусь на території України. І от ми получилися на такому зломі. І заява, звичайно, що треба підтримувати Україну. Ну окей, нам треба патріоти. Ну, нас же ж розбирають на молекули Сумщину. Нам треба патріоти? Треба. Нам треба другий фронт, в кінці кінців. Холєра ясна, перепрошую за мій французький. Ну, нам реально треба другий фронт. Ну, ми не вивозимо цю війну самі. Ну, невже світ це не бачить? Але я не можу зрозуміти політику Зеленського, який каже, та ні. Нащо нам іноземні війська? Жоден французький солдат не буде вмирати в Україні, поки стоїть Україна. Нормально він так зарядив? Ну, я бачив, як сьогодні нас в Україні, у Львові кадри, як бігали за якимось призивником представники ТЦК. Ну, цей бред ж нікуди не дівається. Тобто, розумієш, я от на це все дивлюся, на цей все вінігрет, який відбувається в світі. З одної сторони, знаєш, приходить, так би мовити, ну, не розпач, злість приходить. От я чесно кажу, це для себе особисто і для того, щоб наші нащадки, ті, що виживуть, не вдумали це все забутися. От, бо я так дивлюсь останнім часом, ми йдемо якось так, знаєш, такими сімимільними кроками, йдемо по тезам, що нібито Україну треба всадити за стіл переговорів.
Ну от, а хоча ми, в принципі, ми ж самі миротворці, що ж нас сажати? Це ж треба Росію сажати за стіл переговорів. Я дивлюся, як, перепрошую, робиться дуже багато заяв з приводу майбутніх переговорів, заморозки конфлікту і так далі. Але раз сьогодні вже згадували ми Віталія Портнікова, в нього я не бачив цієї програми, за яку говориш ти, але я бачив іншу програму, де він розповідав про те, що, ну, реально, якщо ми говоримо за стіл переговорів, то треба мати розуміння, що ротом Медведєва якраз і заключається цілі російського СВО. А саме, присоєднання України ціліком, концлагеря для таких, як ми з тобою, ну, тебе за інформаційний фронт, мене за всі остальні гріхи. От. І все, і от така от історія, це історія, з якою росіяни прийшли на територію України. Тому тут питання закінчення війни стоїть не в площині. Пам'ятаєш, як казав Порошенко, ключ від миру знаходиться в Кремлі. Я пам'ятаю цю фразу, якраз це минуло парламент, якраз це звучало. А нам казали, що ні-ні-ні, треба просто перестати стріляти. Таке враження, що Байден, коли, кажу Байден, перепрошую, Трамп, коли заявляв тези, що він там за 24 часа наведе порядок з війною в Україні, він на тих самих граблях стоїть, на які наступав Зеленський. Він думає, що він скаже Путіну, все, треба перестати стріляти, і Путін перестане стріляти, да? А якщо не перестане, то що тоді? Ну, розумієш, тобто, ну, ці всі такі ось заяви популістичні, вони можуть з нами зіграти дуже злий жарт. Ну, але повертаючись до Рамштайну, що я можу сказати? Я вітаю, звичайно, заяви наших партнерів, які нам знову пообіцяли дуже багато всього, і надію, що все-таки дадуть не 6 літаків F-16, а так, як перший раз обіцяли 45. Я надію, що той мільйон снарядів, які нам обіцяли в минулому році, все-таки вже доїжджає до України, окрім тих 800 тисяч і ще плюс 300 тисяч, які знайшов Петер Павел. Я надію, що гроші на закупку тих всіх снарядів все-таки нам будуть давати, от, для того, щоб ми доказали всьому світі, що в світі має жити сила право, а не право сили. Це один із головних моментів, за що воює сьогодні Україна. Бо якщо провалиться сила права на планеті, то всі і європейські партнери, в тому числі, офігіють від тієї реальності, в якій їм прийдеться всім жити. Бо Росія ж після України піде далі. А хто сумнівається, то я хочу всім привести в приклад, маленький такий приклад. Перший армійський корпус і второй армійський корпус формувався з українців на окупованих територіях Луганська і Донецька. Так от сьогодні росіяни вже заявили про мобілізацію в окупованих територіях Запоріжжя і Харківщини. Ой, Запоріжжя і Херсонщини. І Херсона, Херсон, да, Херсонщини. Тобто, щоб вони розуміли, то це, я кажу, то це буде ще один армійський корпус, як мінімум. От, просто-напросто. І якщо, не дай Бог, дійсно впаде Україна, то це вже буде не армійський корпус. От просто я намагаюся донести, тому що я знаю, що в мене іноді бувають там включення до, не тільки до українських медіа, але й до медіа, які там на території Польщі і так далі, намагаюся донести цю інформацію. Ну, таке враження, що без попутав, що в них там щось нечисте поселилося в їхніх головах. І я так дивлюсь, що це нечисте, щось так вуха того нечистого зустрічать все-таки з Кремля. Ну, от так, як я зараз це бачу. А то, що нам пообіцяли, як всі як один, так я ж це вітаю. Я дуже це буду вітати. І ще буду вітати французький легіон, який, в принципі, не цурався воювати і в Африці, і будь-де. Я теж його буду вітати, можливо, хоча б на кордонах з Білорусією. Я буду вітати. А сили ППО Франції буду вітати на Одеській області і, можливо, трошки на Суми, якщо так вийде. Ну, так. Знаєш, я більше не хочу ставити таких от практичних предметних запитань, да, як то Рамштайн, все інше, тому що дуже гарна розмова, не хочу її змазувати. Оскільки, знаєш, що вважаю, що те, що ти сьогодні, от ти говорив, якраз розповідав, ця ідеологія, історія від розуміння і сприйняття її якраз і залежить, да, наскільки сильно нам допомагатимуть ці наші партнери, тому що вони теж, якщо це усвідомлять і зрозуміють, і приймуть, то від цього і залежатиме, як сказали, формат завершення війни, де буде перемога України, да, і розпад. З позитивного, давай з позитивного. Ми не можемо, треба ж на мажорній ноті закінчити. Значить, ну, наскільки я розібрався, західні партнери, європейська спільнота вже якось там випрацювали механізм надання українцям грошей за рахунок заробітків, отриманих від заморожених російських активів. Це, звичайно, позитивний момент. Він один із небагатьох, хай він перший крок. Я думаю, ми так дійдемо і до самих активів.
Да, а активи теж не тільки... Там же є консолідована позиція, так. Є Збурель, да, на цьому наголосити. Тому ця історія дуже хороша. Далі, ну і я дуже надіюся, що займе українська влада, офіс Єрмака, який обслуговує... Тож на позитиві, да, то я ж якраз думаю, що вони займуть цю позицію саме в позитивному напрямку, поспілкуватися з лондонським клубом кредиторів і з паризьким клубом кредиторів щодо списання боргів з України як такої, яка опинилася у форс-мажорних обставинах, а це є війна Російської імперії проти нас. Тому я от надіюся, бо я перші ластівки вже чув. Дехто так, не буду навіть палити прізвище, бо, блін, як спалю прізвище, то їм ще по голові дадуть, і вони не будуть це озвучувати, але ці тези вже проскакують, тому я буду вітати рішення президента Зеленського, який звернеться до західних партнерів і, скажімо так, що... щоб нам списали борги. Бо є два клуби, ну, як так мовити, є клуб кредиторів, це у вигляді держав, які позичали нам гроші, а є приватні інвестори. Тобто це є лондонський так званий і паризький клуб. Ну, ми колись розбирали в себе, з Фурсою я розбирав, вроді би, да. От, так от саме в цьому контексті було би непогано. І маю надію, що Володимир Олександрович теж промоніторить наш ефір і все-таки зробить висновки, можливо, хоча б для популярності своєї власної, для підняття рейтингів в кінці кінців. Ну, бо я вже не знаю, що ще сказати. Нам треба це треба. Ну, отак от треба і все. Дуже треба.